Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 1 копійка 2001 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1ВА. І в даному відео ми розглянемо особливості аверса, реверса, гурта, який штамп утворюється при співвідношенні, які технічні характеристики даної монети, особливості і обов'язково скажу, яка цінність даної монети на даний час. А розпочнемо з того, що монета номіналом 1 копійка 2001 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Луганському монетному дворі. Тиражем – 80 мільйонів екземплярів. Що ж технічних характеристик? То вага монети 1,5 грама, діаметр 16 мм. Гурт монета має гладкий. Тобто будь-які написи та фрагменти на ньому відсутні. Коли ми хочемо визначити штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Але так як в однієї копійки 2001 року гурт гладкий, ми на нього увагу не звертаємо. Для визначення штампу 1ВА достатньо лише аверса та реверса. Як же визначається даний штамп та на що треба звертати увагу? По аверсу штамп перший характеризується так – тризубець, він випуклий. Напис «Україна» наближений до тризубця, віддалена від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж додати? Вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір зображення, він меншого розміру. Коли ми визначили, що перед нами по аверсу штамп перший, хочу сказати таке, що існує лише один варіант. І він саме такий, як перед вами. Тобто тут ви помилитись ніяк не зможете. Коли ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ВА. Як же він визначається і на що ми звертаємо увагу? Перед тим, як визначити реверс, ми рахуємо від кикалини, починаючи саме з цієї, за годинниковою стрілкою. Грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Щоб визначити штамп ВА, нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. І ми характеризуємо його так. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва. Уточнюємо є ще те, що шрифт букв він тонкий, ягоди в усіх гронах вони середньої величини. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка по аверсу має штамп 1, по реверсу штамп ВА, то ми можемо поговорити по цінності такої монети. Якщо ви знайшли монету номіналом 1 копійка 2001 року, найперше треба знати те, що по каталогу вона має лише один штамп. Штамп 1ВА. І ціна у звичайному стані, обіговому і з нержавіючої сталі, складає на даний час від 50 копійок до 70 копійок за один екземпляр. Але коли ми звернемось до каталогу, то ми побачимо, що є монети, яка коштує дорого. Ви запитаєте, як їх відрізнити. По каталогу ІТК, 1 копійка 2001 року зі штампом 1ВА виготовлялася із алюмінієвої бронзи на заготовці від 10 копійок. Відрізняти їх можна по кольору, адже, як ви вже розумієте, алюмінієва бронза, вона є жовтого кольору, а не така, як звичайна, сірого нержавіюча сталь. І ви запитаєте, чи є ще монети, які в однієї копійки 2001 року можуть коштувати дорого. Найперше, на що ми звертаємо увагу, це на відношення аверсу до реверсу, тобто на повороти. Якщо ви знайшли монету і при повороті побачили, що аверс відноситься до реверса з поворотом на 30 градусів, знайте, ціна такої монети від 100 гривень на даний час. Якщо ж поворот до 30, уваги ми не звертаємо. Якщо ви перевернули і побачили, що відношення аверсу до реверсу складає 90 градусів вправо чи вліво, то знайте, що ціна такої монети від 200 до 250 гривень. Якщо ж буде поворот на 180 градусів, монета коштує від 700 до 900 гривень за один екземпляр. Але основну ціну покаже аукціон і на цьому треба акцентувати свою увагу. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп однієї копійки 2001 року, штамп 1ВА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А що найголовніше треба знати по цій монеті, що цінна є та лише, яка виготовлена в іншому металі, яка має відношення аверсу та реверсу з поворотом від 30 градусів і яка буде не прилипати до магніта. Адже, як ми знаємо, 1 копійка 2001 року виготовлена із нержавіючої сталі і вона є магнітною. Тож, на цьому закінчую своє відео. Якщо у вас є інші предмети,